Доброго здоров'я і мирного неба бажаю вам я, ведучий проєкту «Генерація успішних людей» Віталій Ткачук і вся команда «Інсайдер Медіа». Сьогодні спілкуюся з Євгеном Сивоплясом, військовослужбовцем 3-ї окремої штурмової бригади, ветераном війни з ампутацією. Багато хто вже бачив Євгена на вулицях Луцька, він з однодумцями проводить акції, аби показати, які труднощі виникають для людей з інвалідністю і, власне, як їх можна вирішити, як їх можна подолати. Привіт тобі, Євген. Привіт. І давай ми почнемо з того, я тебе запитаю, яка мета, власне, ваших акцій в містах України? Розвиток культури гідного ставлення до ветеранів. Так коротко і лаконічно. Так. Стоп, байдужість, боротьба з бар'єрністю – це ті лозунги, з якими ви виходите. Так, так. Ще якісь є? Супермаркети – це така наша поле бою. Угу. Вже в нас є успіхи в цьому. Але, які? Те, що ми починаємо контактувати з мережею Сільпо. Ось, і вже це третій тиждень в нас, коли ми робимо контрольні закупи і дивимося, що змінилося. Чи з'явилася ця внутрішня політика, що персонал допомагає ветерану з фізичними пошкодженнями. І ось, і наразі, я їхав до вас на ефір, ми вже відвідали 4 магазини, і в 4 магазинах вже є позитивна реакція. На минулому тижні в нас була статистика, що 3 магазини надають допомогу, 3 магазини, жодної допомоги, нуль. Ось, проводили бесіди з управлінням, і ось на цьому тижні бачимо, що це починає працювати. Хочу також подякувати ще супермаркету «Там-там». Ми починали саме з нього, з першого, ось, де вони побудували в себе такі внутрішні алгоритми. Ми теж робили в них закуп. Ось, «Там-там» і «Сільпо» на Майдані демонструють просто зразкову реакцію. Просто зразкову. А яка саме допомога вам потрібна в магазинах? Тому що мені це цікаво, власне, і як інтерв'юеру, і як незрячій людині. Справа в тому, що ми теж зіштовхуємося з певними труднощами в супермаркетах і в магазинах загалом. Так, допомога в тому, щоб нести кошика. Угу. Руки зайняті милицями. Так. І без допомоги виходить, що треба ще тримати кошика з милицею, рухатись. І якщо накладати туди товар, навіть 1,5 літра води, якщо покласти, то вже буде відчутно, буде швидко втомлюватись рука. Ось. І якщо це незнайомий магазин, наприклад, не знаючи, де лежать які товари, щоб ходити, познаходити їх. Ось в мене був перший досвід в квітні. Я робив 3 ходки, набирав товару трошки, йшов до каси, викладав його. Йшов далі, збирав, викладав, йшов далі, збирав. Ось тільки за 3-ю ходку я збирав невеликий рюкзак продуктів. І при цьому байдужість людей, бо і люди, і персонал, ніхто не запропонував допомогу. Кого? Я думаю, що навпаки, вони ж бачать, що ти бачать, прийшов. Вони бачать, угу. Але немає у цієї культури прореагувати на людину з фізичними пошкодженнями чи людину з інвалідністю. У нас ось саме цієї культури немає, ми починаємо працювати, щоб вона з'явилася. Угу. Ось. І що було? Ми там знімали ролики, демонстрували цю байдужість, демонстрували, що ми стоїмо в чергах, що люди, які стоять поперед мною, не хочуть поступитися, бо їм щось заважає, і персонал, до якого касир, до якого ця черга побудувалась, він також може бачити, і в нього немає цієї сміливості там попросити людей, щоб вони поступилися, пропустити мене вперед. Чи тобі особисто доводилось зустрічатися з, так би мовити, неадекватною реакцією людей? І якщо так, то як саме це відбувалося? Ну, сьогодні в нас був випадок в Сільпо на вулиці Кравчука. Ми робили контрольний закуп. Вийшло так, що із нас 3 хлопців з ампутацією нижньої кінцівки допомогли, побачили тільки мені. Угу. 2 хлопців, вони вже майже підійшли до каси, тільки там їх побачили, трошки піднесли кошика. Ми захотіли поговорити за керівником маркету, а дві панянки, працівниці, зреагували так, що почали критикувати нас, що не
вони мають надавати нам допомогу, а що ми маємо просити цієї допомоги. Тобто в них бачення, що я маю прийти і попросити, щоб мені її надали, але ж попросити допомогу військовослужбовцю, герою, який сражався на полі бою, долав такі серйозні виклики, це ж приниження, розумієте? Ось. Угу. І ну, кожен військовий, а можливо геть там мала кількість, може саме підходити і просити цієї допомоги, бо це ну, наче таке особисте приниження, визнання свого якогось безсилля. Ось. І наша, скажімо, ця політика нашої організації, що не ми маємо просити про допомогу, нам її мають пропонувати в знак поваги, знак вдячності. Ось, те, що вони визнають там наш подвиг, наш вчинок, і вони уважні, і якщо ми з'являємось в торговому залі, то вони мають зупинити свої обов'язки, да, якийсь працівник, викладати товар, підійти і запропонувати допомогу. Ну дивись, як це працює в незрячих. Незряча людина підходить, наприклад, ну якщо це супермаркет, якщо вона без супроводу, вона підходить до там, як це називається, господи, охорони. Так. І вона каже, що мені потрібна допомога. В чому незрячих треба допомога? Як ти думаєш? Піти, ну, тобто, щоб людина супроводжувала тебе, допомогла тобі скупитися, ну, тому що ми ж не виберемо собі, що ми хочемо. Тобто нам мають почитати, що де є, ми скупимося, прийдемо на касу, нами ми розраховуємось і допомога закінчується після того, як ми розрахувалися. Можливо, ну, я так говорю просто, бо тому що нас можуть слухати і люди з супермаркетів, що є не тільки люди з ампутаціями, а ще є і незрячі. Тобто, що вони є різні категорії людей з інвалідністю, правильно ж? Так. І ми повинні всім сприяти. Але в мене запитання буде наступне. Дивись, от ти кажеш, що от в одному з інтерв'ю ти казав, що на нас реагують як на прокажених. Скажи, а як правильно треба реагувати цивільним на вас, на військових, які отримали поранення? Бо справа в тому, що на нас незрячих теж реагують не завжди адекватно, там, наприклад, не кожна, от, наприклад, я не вмію контролювати погляд, очі. І часто густо деколи складається враження, що ти там наприклад, не незрячий, що ти трошки маєш щось до себе. Ну ти розумієш, да? Так? Щось з психікою чи таке інше. Хтось там, наприклад, може там погляд, хтось може там ну щось інше, якісь там реакції. От як на вас треба реагувати? Ну, цей досвід розпочався саме у квітні місяці, і тоді реакція була такою, що люди відверталися, відвертали обличчя, опускали очі, або робили такий скляний погляд, начебто я прозорий. І з'явилось про себе таке враження, що зі мною щось конкретно не так. І думки такі, що я прокажений, або якийсь там потвора, ну щось таке, що людям неприємно на мене дивитися. І це був перший досвід, я йшов на вулицю і тротуаром, і ось у всіх така реакція. Ось, я розумію, що так не має бути, бо я не зможу просто виходити в люди, я ж не зможу від цієї проблеми десь втекти, мені все одно треба виходити, комунікувати і постійно зіштовхуватися з цією реакцією. Ось, і виникла ідея ну, протидіяти цьому, да? Як же ж має це бути. І нормально здорова реакція – це подивитися в очі і прикласти руку до серця. Ось, ще можна посміхнутися, можна ще сказати «дякую» слово. Ось, ми проводили вже 3 дослідження по вулиці Лесі Українки. Мета була зустріти 1000 людей і скільки з них буде позитивних реакцій. Ось, перше дослідження у нас було 14 із 1000. Сюди входили рука до серця, просто слова «дякую», просто вітання. Ну, що людина не відвернулася, що у нас стався контакт. Ось, наступне дослідження ми провели, було 27, майже в 2 рази більше. А потім ми зрозуміли, що, мабуть, результат росте через те, що люди починають мене трохи знати і привітніше ставляться до цього. І ми ось нашого Петра, який на той час був нещодавно з нами, в нього ампутація лівої, така сама, як в мене, вище коліна лівої кінцівки. І на нього було всього 5 реакцій. 5 реакцій із 1000. Ось. Хоча ми провели вже дуже багато заходів, просто з табличкою, і ролики, і в ефірах. Ось. Але
Тобто на тебе більше реакції просто через те, що ти впізнаваний. Так. Якщо вийде людина, наприклад, там якийсь Федя, наприклад, так, да, з ампутацією, так, то того Федю просто люди не будуть, тому що вони його не знають. Так. І ось ми готуємося, записали аудіоролик соціальний, саме ось про жесть рука на серці. Угу. Зараз ми дороблюємо сайт і зможемо вже його запустити по українському радіо, по всій мережі. Далі готуємо відеоролик, щоб запустити його в кінотеатрах мультиплекс. Угу. Ну, тобто хочемо все-таки змогти. У нас мета, угу, щоб із 1000 людей позитивних реакцій було 100. Тобто хоча б вийти на 10%, бо наразі це або... Наразі це 0,5 до 2,7%. Ну, але це вже певний плюс, і так, ти правильно зауважив. А скажи, де ти зібрав команду людей? Це, хто вони? Це випадкові люди, ага, які зустрічались на вулиці, на заході. Так от ми щось робимо, людина йшла, зупинилась, почали комунікувати. Відчувається, що людина ідейна, шукає. Скажем, ну, місця на цьому шляху донесення оцих послань, меседжів. Ось і так ми потрошку і назбирались. Все, от дві школярки, Іванка, Даринка, я до них в школу приходив, в травні я ходив по школах. Ну, тобто це такі зустрічі на вулицях, в школі і так далі. Знімаєш відеоролики з цими порадами і дай, будь ласка, декілька порад, як цивільним себе треба поводити з військовими, зокрема, з тими, хто отримав поранення? Виходячи, перш за все, виходячи із дому у справах, на закупи, будь-що, треба не зосереджуватись тільки на собі, на думках в своїй голові, а бути більш уважним до того, що відбувається навколо. Бо може бути поруч людина, якій потрібна допомога. Це може бути цивільна людина з інвалідністю, або військовий, який зараз поранений, знаходиться в лікарнях, вийшов в магазин, перукарню, або вже ветеран з інвалідністю, з фізичними пошкодженнями. Ось. І найбільше от цієї зосередженості на собі люди демонструють саме в супермаркетах, коли вони роблять закупи, і особливо в чергах. Ось от просто це такі, наче вже не люди, а якісь манекени без душі, без моральних принципів. І порада така, що віддавати трішечки від свого часу, від свого життя, служіння людям, які цього потребують, да, цією допомогою, цією увагою. І почати можна з того, що просто запитати, чи потрібна вам допомога. В багатьох випадках військові будуть казати, що допомога не потрібна, бо це теж такий психологічний момент, що цю допомогу треба ще навчитися приймати. Не кожен її може, і йому, військовому, на ранньому етапі потрібно ще навчитися самому себе обслуговувати, йому потрібно відмовляти людям. Але все одно це запитання треба задати. Угу. Чи потрібна вам допомога? Якщо потрібна, то допомагаємо, якщо не потрібна, то лишаємося людиною і йдемо далі у своїй справі. У вашому випадку твоєму і випадку, чи випадку з твоїми побратимами, не знаю, були випадки, коли вам пробували давати милостиню. Скажи, як це виглядало? Тому що в мене теж був такий подібний кейс. Йду я, коротше, з Тростиною, у Львові це було, з пар до гуртожитку. Ну, йду я собі таку, праві руці, Тростина, собі йду собі, і до мене каже, там один пан зачекає, що ти. Я ставлю, зупинився. Він дає мені, я не пам'ятаю скільки, але декілька гривень. Я кажу, та ні, прошу пана, але ну що ж я йому буду віддавати, кидати, він же десь відійшов. Ну я тоді курив собі, буду мати на цигарки. Ні, ну то я жартую. Але як в тебе це було? Ну, перші рази, ось саме на Лесі Українки, коли я стояв з плакатами, не відвертаю обличчя, не чудовисько, ага, люди намагалися давати гроші. Угу. Я кажу, що в нас просвітницька акція, ага, що ми не збираємо пожертв. Ось, окей, вони почули, гроші прибирали, але там багато людей намагалися купити каву, якісь смаколики, ось принести, mm-hmm, пригостити. Ми там на лавочку їх складали поруч, цю їжу. А далі ми вже коли зрозуміли, що так більш
серйозно усвідомивши, що немає ветеран, який зараз або військовослужбовець, який зараз боронить Україну, повертатися в тил і бачити цю байдужість, бути пораненим і стояти в черзі, зрозуміли, що потрібно запровадити цю культуру, розвинути її настільки, наскільки буде вистачати життя і сил, да, до всього максимального рівня. І зрозуміли, що нам потрібно створювати громадську організацію, потрібно фінансування. Далі вже ми могли приймати ці пожертви на наш розвиток і навіть написали таку табличку, вона називається «Донать на боротьбу з байдужістю в нас». І ось ми саме нею користуємося. Щодо донатів, шановні глядачі, просимо вашої підтримки в купівлі мікроавтобусу для виконання поставлених цілей для громадської організації «ЗРУШ Скелю». Необхідна сума – це 240 тисяч гривень. Всю інформацію шукайте в описі до цього відео. Слухай, а як тобі так швидко вдалося досягти такої популярності? Дивися, ти почав працювати активно з кінця квітня, так? Так. Зараз в нас, на момент, коли ми записуємо цей ролик, вже кінець серпня. Як тобі так за такий короткий час, і це дуже класно, вдалося отримати таку популярність і визнання? Я думаю, що два фактори. Перший, що чіпаємо теми, які викликають у людей якісь переживання. Особливо це, наприклад, черга або ці закупи, коли військовий з фізичними пошкодженнями йде і несе цього кошика, а поруч ходять працівники або покупці і не допомагають, воно ось викликає це обурення, співчуття. І розгортається така активна дискусія в коментарях. Ось, можливо, саме ці ролики допомагають ширити інформацію. А друге – це ось працьовитись, бо в нас заходи кожного дня відбуваються. Ось кожен день щось у нас якась активність. І, можливо, саме через це, через цю активність, що ми більше на поверхні, більше помітні. Люди з інвалідністю – теж люди. Спочатку людина, потім інвалідність. Стоп, бар'єрність. Це от такі от виписав для себе цитати, які дуже близькі і до мене також. Так. Скажи, будь ласка, а як в тебе відбулося отримання статусу людини з інвалідністю? Наразі ще немає цього статусу. Офіційно паперово я його не маю. Ага. Але найкраще усвідомлення в мене прийшло, коли я сів на крісло колісне. Ми інспектували проспект Волі. Намагалися потрапляти в заклади, нас небайдужі люди заносили просто ось на крісла колісних в ці заклади. А потім я під'їжджаю до кафе, бачу, що там сидять люди за столиком. І я розумію, що цей світ от саме для здорових людей. А для людей от вже з інвалідністю це ще не є. Да, тим комфортним місцем, що це все-таки виклики, реально виклики. Ось просто якщо взяти 100 метрів, то на цих 100 метрах або той закуп в магазині. А якщо це закуп взагалі перший, там вийти з лікарні, робити перший, це настільки складно. Ось, так. А є заклади якісь, які ти вважаєш, от є доступними в нас? Багато таких? Для вас, наприклад. Ну, можна ось оцінювати Портсіті там-там, там треба користуватись пандусом, там все на першому поверсі, персонал почав вже реагувати, допомагати. Ось, можна сказати, що це класно. А ще найбільше обурює – це наші медичні заклади, які б мали бути найбільш пристосованішими, але вони такі, як і всі інші. А ось це просто про слизьку підлогу, цю глянцеву плитку, про освітлення, яке персонал не поспішає вімкнути, коли вже стемніло. І це просто ось хвороба в кожній медичній установі. За п'ятибальною шкалою, скажи, як ти оцінюєш доступність Луцька? У мене мало досвіду з порівняння з іншими містами, щоб десь побачити краще. Ось. Але те, що ми інспектуємо вулиці, то можна сказати один.
А може біля одиниці навіть. Може навіть біля одиниці, там 0,8. Щось таке, бо рідко коли можна зустріти гарний пандус, щоб на початку був дзвіночок, щоб у цього пандуса був цей нахил, щоб були поручні з двох сторін. Ось. І навіть коли є такі пандуси, то заїжджаючи в заклад, там може бути поріг. А може таке бути, що не відчиняється друга половина дверей. А може бути таке, що коли є підйомник, то персонал не вміє їм користуватися. Але скажи про це, як ви дівчатам гіпсували ноги. Це доволі цікавий випадок, це доволі цікавий експеримент. Які були реакції, як знайшов бажаючих на такий експеримент? Бажаючих досить легко знайшов. Угу. Двоє з трьох дівчат є вихователями в дитячому садочку, що важливо. Угу. Що вони зможуть передавати цей досвід, усвідомлювати дітей. Ми загіпсували їх тоненьким слоєм гіпсу, примотали яйця до стопи для того, щоб вони не було спокуси користуватися нею. І ось вони мали трошки пройти, позаходити в заклади, спробувати відкривати двері, бо на милицях це вже досить важко. Потім зробити закуп в супермаркеті, взяти кошика, зібрати продукти. Вийти з супермаркету і проїхати пару зупинок на громадському транспорті. Ось. Ми збирали коментарі по ходу діла. Ось. І знаєте, одна із учасниць, Оксана, вона, до речі, зараз приїхала з Чернігова, сьогодні інспектувала з нами сільпо. Ось. Вона малює наші плакати, ті, які гарно розмальовані, це її робота. То вона після цього експерименту сказала так дуже переконливо, що його має пройти просто кожна людина в нашій країні, щоб зрозуміти, бути свідомим і сприяти тому, щоб міняти цю в країні політику або запроваджувати цю культуру цієї доступності для маломобільних груп населення. Ти казав свого часу, що влада Луцька не спроможна самостійно вирішити питання безбар'єрності. Так. А кого потрібно задіяти, на твою думку? Задіяти потрібно людей, кому це найбільше потрібно. Це саме ось такі люди, як я, ця команда, які хочуть найбільше у цих змін, вони і мають їх провадити. Ми коли виїхали перший раз з Петром на кріслах колісних, ось він вже здобуває цей перший досвід і обурюється. Чому ми маємо це робити, добиватися для себе? Я не одразу міг сам собі відповісти на це питання, ось ходив з ним і нещодавно, і ось відповідь прийшла, що бо це потрібно саме найбільше нам. Ось, що ми найбільше в цьому зацікавлені, і в нас буде виходити, буде получатися. Ми зустрічалися з заступницею мера. Що я відчув? Я відчув, що вона дуже завантажена. І що не буде цього ресурсу, щоб відбулися зміни. Його немає просто. Ось я навіть не будував надалі очікувань. Ось я зрозумів, що через цю завантаженість не треба сподівань і надій. Треба йти комунікувати з бізнесом. З бізнесом ми можемо комунікувати, з підприємцями. Ми можемо стільки роботи зробити. Без влади просто. У мене і нема великих намагань, прагнень щось робити через владу, бо хочеться бути прикладом, коли людини або організації, яка не каже, що влада, то мусить робити влада, або влада нічого не робить, краде гроші, займається корупцією, у всіх проблемах винна влада, а я громадянин такий, маю ходити просто і споживати покращення, і сам нічого не рухати. Ось я взагалі цього не підтримую, засуджую, а треба навпаки брати відповідальність. Скажи, а ти частіше пересуваєшся на кріслі колісному чи на милицях? На милицях. На милицях це мобільніше. По фізичній втомі, по здоров'ю це більш затратно для здоров'я, бо запалюються саме суглоби оцей кістьовий. Ось коліно, гомілка, стоповий запалюється. Це така вже
хронічне запалення, яке постійно потрібно знімати ліками. Ось, більше мобільності в милицях, а на кріслах колісних фізично легше, але через те, що в нас немає понижень багато де на бордюрах, ось, то це, ну, теж такий виклик. Виклик і в магазинах ці пороги. Пороги навіть невеличкі, там 7-8 сантиметрів, це вже, ну, виклик. Виклик, складність, треба, щоб або хтось з покупців, або з продавців трішечки допомогли. Раніше ми говорили про бізнес, і давай от зараз скажи рекомендації закладам і установам, щоб зробити їх доступнішими для людей з інвалідністю, для таких як ти, да, для наших героїв за ампутацією. Найперша рекомендація – це почати працювати саме з персоналом. Угу. Можливо, у бізнесу немає зараз коштів на пандус, але є можливість навіть в усному порядку побудувати в себе оцю політику взаємодії з маломобільними групами населення. О, знаєте, ми під'їжджаємо, буває, коли робимо інспекцію, під'їжджаємо до якогось магазинчику, а там немає дзвіночка, немає пандусу, і виходить, що ми ізольовані. Ми навіть покликати не можемо, і можемо дивитись в прозоре скло, або двері через скло, бачити персонал, який може дивитися на нас. Ось, а він навіть не вийде. Не вийде, щоб відкрити двері і запитати там, ну, чому ми тут знаходимося. Ось, ось найбільше це все-таки потрібно почати попрацювати з людьми. Угу. З людьми, а далі вже шукати кошти. Дзвіночки. Дзвіночки – це ж не великі гроші. Поставити дзвіночок на батарейці, ну, там більш якісніше, біля нього табличку цю, яка буде свідчити, що може звернутися людина з інвалідністю. Для кого саме цей дзвіночок? Але ж цього не відбувається. Ось ми скільки інспектували вже, ми побачили, що після нашого цих відвідувань тільки один дзвіночок з'явився. Угу. Це одна реакція. А все інше, одна стандартна відповідь. Ми передамо керівництву, ми не є власниками, ми орендарі, ми передамо. Ось. І на цьому все закінчується. На якій стадії в тебе зараз приходить протезування? Тому що я так, знаєш, питаю, тому що я дивився твоє інтерв'ю, і вже десь ти на червень чи на травень мав навіть отримати протез. В кінці травня я мав поїхати в Львів Superhumans, але вже тут розвернулася така діяльність, що це стало неактуально змінювати місце. Я залишився в Луцьку, знайшов тут протезне підприємство і з ним ось почали співпрацю. Зараз я маю тренувального протеза, кожен день зранку ми з реабілітологом навчаємось. Комплектуючи в ньому такі, скажімо, не дуже мобільні, То виходить, що це навчання таке, ну, складне, бо там не тримає коліно, я, ну, складаюсь, падаю. Через це таки розвивається трохи страх до ходьби, боязнь наступних подій. Я його, звісно, долаю. Ось. А так обіцяли, що десь вже під кінець цього тижня має приїхати моє коліно гарне. І якщо це відбудеться, то вже зроблять цього постійного протеза, і я вже там зможу нормально розходжуватись. Щоразу перед ефіром я пишу допис в Фейсбуці і з проханням ставити запитання до гостя. І за найкраще з них, та людина, яка поставить запитання, і її запитання видасться найкращим для гостя, отримає подарунки. Запитання від Юлії Ревери. Чи надала наша влада вам житло? Не надала. Я навіть не знаю такої програми. Угу. Я знаю програму, наприклад, кредитування під малий відсоток для військових, там чи 7, чи 3 відсотка можна там закредитуватись. Про це я знаю. А ось відповідь ні. А скажи, будь ласка, як проходить твоя реабілітація? І де ти її проходиш? Проходжу її в районній лікарні, Липини. Прекрасно проходить,
з відповідальним, да, завідуючий є контакт, можу піти на захід. Ну, тобто першу половину дня я займаюся от саме процесом реабілітації, далі цією громадською діяльністю. Серед працівників лікарні бачу симпатиків ось цих заходів, цієї підтримки. Ось буває так, що ми провели якийсь захід, а на наступний день ми вже є там в лікарні, можемо обговорити, почути їх думку. Ось, ну, подобається. А чому ти не проходиш реабілітацію в центрі реабілітації учасників бойових дій, той, що на проспекті Волі? Я там почав проходити реабілітацію, але не змогли домовитись, бо в них є страхи, що під час того, як будуть проходити заходи, або мене можуть побити, або мене може затримати поліція, а я знаходжусь в них на стаціонарі. Цікаво. Да, вони не захотіли ось через ці страхи якоїсь відповідальності і просили припинити мене робити ці заходи. Ось, тому у нас не вийшло. Якось дивно і незрозуміло, тому що якщо ти вже, вибач на слові, на війні, з війни повернувся, да? І тут же тебе прямо на заході прямо поб'ють, правда? Ну, якось так. Да. Запитання більше, ніж. Да. Запитання таке, риторичне в мене, якось незрозуміло. Скажи, будь ласка, про свою реабілітацію на сходах. 3000 поверхів ти пройшов цього року? Ні, вже десь 6 з копійками. А, 6? Поверхів вже маю, так. А розкажи про цю реабілітацію. Як це воно так от? Де ти сходи шукаєш? Як це от проходити? Це ще розпочалася історія у 23-му році. Бахмутська кампанія, січень, я отримав перше поранення. М'які тканини стегна, осколкове. І воно там попікало всередині, довго гоїлось. Я не користувався коліном правої ноги, не користувався м'язами, ходив на прямій нозі. І там за 3 тижні потихеньку втратив віру, що можу ступати цією ногою, згинаючи. І захотів там спробувати зійти зі сходів. Ну і пішов. Пішов, і це всередині на мене відбулось таке. Психологічні зміни, це так, наче класно мене підтримало, така з'явилась класна точка опори знову на себе. І виявилося, що сходи таким стали моїм інструментом реабілітації, повернення віри в себе. І я навіть не зашитими з тими дірками так і ходив в госпіталі. А потім, коли вже зашили, почав ходити вдома, потім повернувся на фронт, ходив там між бойовими виходами. У мене з'явилась ціль зробити 10 тисяч у 23-му році. Я працював вже з вагою 35 кілограмів на собі носив. По цих сходах побачив, що це розвиває класну витривалість, яка необхідна в бою. І перевірив саме це, як це мені допомагало, витягуючи 200-тих в складних умовах. А ось. А в 24-му році так, відбувається це поранення. І на 6-й день, вже коли перевезли мене сюди, в Луцьк, в обласну лікарню. Найперше, що я зробив, коли взяв милиці, це я знайшов сходи там і піднявся на 3 сходинки на милицях. І зрозумів, що це моє місце сили, сходи, де б вони не були, от просто все одно, де б ці сходи не були, в якому б місці, в якій будівлі, це вже моє місце сили. А от про ця твоя діяльність у школі, зустріч з школярами. Так? Так. Як, скажи, як вони реагують на тебе? І що тобі це дає? Адже не кожен, давай скажемо прямо, не кожен, хто пережив те, що пережив ти, піде з тим ділитися. Тому що, перше, це складно, а по-друге, багато хто просто закривається в собі, а навіть якщо він не закривається в собі, то він про це не хоче говорити через те, що йому, очевидно, не просто це. Так. Кажуть психолог, що свою історію треба розказати стільки раз, щоб стати до неї вже байдуже нейтральним, почати вже переживати з цього приводу. І це дійсно так.
Ось я саме на цих заходах і виговорився, відбулася вся терапія через проговор. Все вже не боляче. Не боляче, і діти, коли слухають, я бачу, що це справляє на них враження. Буває іноді така тиша, прям тиша. І такий цей погляд такий уважний у дітей. Найбільше, що болить, комунікує з дітьми, бо я не тільки розповідаю там про цей досвід поранень, бойовий досвід, а ще такі, наче передаю їм меседжі, як їм жити в майбутньому. І найбільше я там прошу їх, щоб вони не залишали нашої країни, не виїжджали, щоб вони любили Україну, любили українське, підтримували українське, бо, знаєте, дуже боляче десь на фронті гинути, а потім приїжджати в тил і бачити, що людина не обирає нашу країну місцем для свого життя, там, а їде далі. Да, оце полярна цінність, що хтось любить, що готовий мерти, а хтось навіть пожити тут не хоче. І я про це кажу і прошу хлопців не залишати в підлітковому віці, щоб уникати служби в армії, не тікати від захисту. А дівчат я прошу, щоб вони виховували біля себе героїв, майбутніх захисників, і ставили цю планку, що біля неї, біля кожної дівчини має бути гідний чоловік, який зможе захистити нашу країну. І так, слухай, Жень, чесно, я готуючись до ефіру, я довго думав ставити тобі це запитання чи ні, бо ти вже дуже багато про це говорив в інтернеті, багато і в інтерв'ю є, але оскільки в мене портретне інтерв'ю, і можливо хтось почує, хто тебе ще не знає, тому тезово я тебе це запитаю. Добре? Добре. Скажи, чим ти займався до війни? До війни я волонтерив в громадській організації досить багато років, починаючи, можна сказати, з 2013-го. Саме там я здобув цей досвід взаємодії з суспільством, з владою, з громадськими організаціями. А так до грошей заробляв я на підприємствах з виробництва металоконструкції, був оператором плазменної різки. І в принципі, на той час ти заробляв непогано. Чому я питаю? Я це питаю до того, що ти, от, виявляється, трошки брехун. Обдурив свою дружину, що пішов в магазин, а сам? Пішов у військкомат, так. А чому ти так от зробив? Чому ти обдурив дружину? Бо, вона ж, я зрозумів, що не буде цього офіційного дозволу. Женя, дозволяю тобі йти захищати нашу країну. Так. В неї страхи, вона хоче зберегти моє здоров'я, життя. І це там 24-25 я намагався отримати цей дозвіл. 26-го я зрозумів, що треба вже обманювати і йти так. Так. А далі я просто, далі вже здобувши бойовий досвід, я взагалі зрозумів, що з питань захисту батьківщини взагалі не треба радитися з сім'єю, там, з дітьми. Просто треба йти, брати зброю. І все, бо це святий обов'язок, просто святий обов'язок. І хочеться про це теж вказати в школах, бо я, знаєте, чую такі коментарі в спілкуваннях, що там, якщо мама дозволить, або якщо дружина, а я з ними ось поспілкуюсь, якщо вони там дозволять, то я піду, то хочу сказати, що не дозволять. Не дозволять, і це навпаки така лазейка, з якої можна сховати свою цю трусість, там, уникнути цього. Я питав це Тараса Сисовського, твого побратима, який теж втратив ногу. А якби ти знав, що ти втратиш ногу, чи пішов би ти на війну? Так. Я за цей час, поки я воював, відбувалися психологічні зміни, що коли гинуть поруч побратими, це постійно впливає на мотивацію, і кожен наступний бій, в нього важче йти через саме втрати поруч, бо видно, що ця смерть, вона просто дуже близько. І якщо сьогодні я не загинув, то це питання просто часу. Можливо, ця наступна або через бій вже і буде і моя смерть. І щоб долати цей страх, потрібна ідея. Ідея – це якась вища ідея, зовнішня ідея, і я цю ідею знайшов, читаючи історію України. Це наша самостійна Україна, заради якої я готовий віддавати своє
своє життя. Теж вибач за таке запитання, але я його мушу поставити. Так. А за які кошти зараз живеш ти? Адже ти зараз не працюєш. Де ти береш кошти на своє життя, на своє існування, на свої потреби? Ну, наразі ще військова частина забезпечує моє грошове це щомісячне. Так як в мене є в рішеннях ВЛК, що я потребую тривалого лікування, то це є підстава ще нараховувати мені заробітну плату. Ось має бути, вже в мене закінчуватись остання стаціонарна, ще одна амбулаторна реабілітація, так, так. І там вже, можливо, буде моє якесь звільнення або списання з військової частини. А як ти себе бачиш зараз? Ким ти себе бачиш в плані працевлаштування? Де би ти хотів працювати? Чим би ти хотів займатися, крім власне акцій? Чи ти плануєш це робити власне офіційно і за це отримувати кошти? То що ти зараз робиш? Так, ми намагаємося зараз довести тим, що ми гідні робити цю роботу, що ми її можемо робити, показувати результат, шукати фінансування. І саме ось з цих коштів і знаходити собі кошти на життя. То ти, мабуть, в курсі, що в Луцьку відкривається оцей ветеранський хаб на Бенделіані колишньому, це вулиця Сергія Климчака. Можливо, ви якось якимось чином з ними теж скооперуєтесь? Можливо. Угу. Так. На яких напрямках ти воював, скажи? І як потрапив в третю окрему штурмову? Воював на Бахмутському, Авдіївському напрямку, захищав Чернігів березень 22-го року. Був в Чернігівському ТРО спочатку, десь півроку, а потім, коли ворог відійшов, при кінці березня 22-го року, в нас був такий спокійний вже період, і я зрозумів, що хочу бойову частину. Хочу бути корисним в бою і шукав для себе бойову бригаду. Тоді формувалась третя окрема штурмова, і я до них потрапив. Угу. Ти тричі отримував поранення. Скажи, будь ласка, і ти знов повертався на фронт? Так. Знов повертався в стрій. Чому? Так. Чому не заспокоївся і не пішов додому лікуватися і не подавався на демобілізацію? Ну, згідно своїх поранень. Так, тому що ось і працює ось ця ідея. Угу. Ну, вибач, це таке провокативне запитання. Так. Але багато хто міг би тебе так запитати, тому я, як то кажуть, перевтілююся в ту людину і от ставлю тобі так. Ідея самостійної України нашої, за яку боролись Українська повстанська армія, організація українських націоналістів, січові стрільці. Стільки всього було вже зроблено у 20-му сторіччі. Ось зараз ми спочатку незалежності маємо свою країну, в якої є така велика загроза, і потрібно захистити, щоб наша країна, вона зараз насправді як підліток. Ось цьому нашому розвитку і скажімо, фізичному, всьому інфраструктурному і ментальному по свідомості людей, як підліток. Я б сказав би, що в нашій країні зараз десь 13 років. Ну, якщо порівнювати з людиною. І ось коли люди кажуть, що країна нічого не робить, то я хочу сказати цим людям, що нам треба зараз зробити для нашої країни, щоб вона змогла подорослішати. Ну і ти, власне, показуєш це на власному прикладі. І я про це хочу сказати, що потрібно і бути цим власним прикладом. Так. Не влада має демонструвати приклад, як має бути, а мають демонструвати приклад громадяни. І навіть не диванні експерти. Так, так. Ага. Слухай, а за яких обставин ти отримав крайні поранення і чи вчасно тобі надали допомогу? Ми вже виходили з Авдіївки, вже зрозуміли, що ми не зможемо її втримати. У ворога була вогнева перевага, у нас був людський дефіцит, ось не було резервів, щоб далі тримати фронт. І коли виходили, я був відповідальний, щоб ворог не просувався посадкою, він нас постійно штурмував, був артилерійський обстріл, і міна прилетіла поруч і перебила мені ногу трішки нижче коліна. Ось. Але на той час я такий був вже втомлений, що навіть не хотів берегти собі життя і навіть не почав вдягати турнікета, бо хотів вже померти, да. Бо ці муки від втоми, вони такі, що смерть видається таким облегшенням. Ось. А далі, коли я там стікаючи крові, уявляв, там, що далі буде без мене у моїх близьких, то
побачив, що моя дружина, бо я буду в статусі безвісти зниклого, бо ворог просунеться, і моє тіло буде вже. Ось. Стало жалко, і що вона там буде намагатися якось знайти, повернути, а не дай Бог, що буде сподіватися, що якось вижив, і щоб ось вона не страждала, вдягнув собі турнікет і пройшов у ці страшні муки евакуації. Бо найскладніше після поранення – це саме від моменту поранення до першої медичної установи – це пережити момент евакуації. Бо коли накладений турнікет – це не просто адські болі. А в мене їх тоді було 4 накладених на нозі. Складно. Я знаю, що після поранення ти відчував фантомні болі. Скажи, що це таке і чи ти їх зараз відчуваєш? Так, вже півроку пройшло після поранення. Фантомні болі – це єдиний наслідок, з яким ми продовжуємо боротися. Зараз я їм споживаю пігулки, таку досить велику дозу, щоб не болювали. На минулому тижні ми намагалися припалити такими втручаннями в кінець нерву. Ось, і відчуваю, що ось на цьому тижні, може під кінець, будемо далі намагатися припалювати вже інший нерв. А далі, можливо, буде консультація з нейрохірургом щодо оперативного втручання, саме на вплив саме цієї невреноми, яка утворилась. А як зреагувала дружина твоя, коли вперше тебе побачила після поранення? Зраділа. Вона зраділа, бо знала, що вже після такої травми я знову не піду посадку і там не загину. Для неї це був такий випадок, що зберіг мені життя, що тепер берегтиме мені життя. Ось. Угу. Коли вона заходила в палату, я так бачив всередину якусь таку внутрішню радість її, що нарешті це його вже зупинить і він не буде бігати по посадках. Слухай, але от ти просив побратимів, щоб тебе залишили на полі бою. Тоді, коли ти ще хотів якби померти, так? І вони тобі що сказали? Що ти думаєш? Ми тебе не залишимо? Так, вони ж мене ж витягували побратими, які так само зі мною воювали і так само втомились. І ось вони, коли мене тягнули під руки, я відчував цю їх втому, їх безсилля, бо ми там, знаєте, 4-5 метрів протягнуть, впадемо втрьох. Там щось полежали секунди, а в мене вже така втома була. Якби ти не битого везе, так? Так, в мене така втома була, я не міг просто вже тримати корпус тіла, щоб не бути взагалі таким вже сосискою. Не було вже цих сил, а вони кажуть, давай, давай, а я вже не можу. І я просто їх просив, все, залиште, залиште мене в спокій, дайте вмерти. І я читав, що ти навіть свідомо цей турнікет зняв, щоб, бо це навіть приємно, ти відчував приємність, коли ти стікав кров'ю, так? Не приємність, а легкість, полегшення. Полегшення. Я собі його відкручував, щоб хоча б трішечки облегшити це страждання. Ну, приємність, я кажу, в контексті полегшення, да, вибачте. Так, так. Тоді здавалось, краще вже ось просто стекти, ніж далі витримувати біль турнікету. А я знаю, що в тебе є дитина, їй зараз 16 років. Так, так? Так. І вона тебе теж з мамою приїхала до тебе? Чи як це відбулося, зустріч з дочкою? З донькою відбулася зустріч у мене в травні, 1 травня. А зараз дочка приїхала вчора сюди в Луцьк. І сьогодні ось зі мною ходила, інспектувала сільпо. І буде тут ще до кінця тижня. Я хочу, щоб вона поприймала участь в заходах, усвідомити її. Занурити в проблеми маломобільних груп населення. А взагалі, ти приїхав сюди з Чернігова, так? Так. Чернігова. Тобто в тебе там в Чернігові є житло, а ви тут знімаєте квартиру. Чи яким ти тут плануєш залишатися, чи ти плануєш все-таки повертатися до Чернігова? Як от в тебе буде з тим? Ми будемо в Луцьку, поки не досягнемо цілей. Так. Це пандуси, дзвіночки, відсутні черги і 100 жестів на 1000 людей. Ось, будемо напрацьовувати саме цей досвід в Луцьку. Вже починаємо робити виїзні акції. Були у Львові, Івано-Франківську. Далі поїдемо Рівне, Тернопіль на вихідні по іншим містам. І Луцьк буде такою, наче базою, де буде відбуватися цей перший досвід. А далі, коли ми цього досягнемо, ми вже будемо як відрядженнях їздити іншими обласними центрами.
Ось Лузьк для мене це таке теж місце сили, бо я захоплююсь українською повстанською армією, а на Волині був саме перший осередок створення цієї армії, тому для мене це історично символічно. Ну і вибач за таку хвальковитість, але саме волинські медіа так в першу чергу дали тобі таку популярність, тому що готуючись до ефірів, а більшість публікацій це саме з наших волинських медіа, або навіть всеукраїнські, але які давали матеріали власне волинські журналісти. Так, правда? Так. Слухай, а що тобі дає сили не впасти духом після ампутації кінцівки, а рухатись далі? Це очевидно твоя дружина, правда? Твоя родина? Ну так, на початку ось цей мінімальний побут, мінімальна потреба сходити в туалет. Дуже вдячний своїй дружині, вона це все забезпечувала. Потім, коли я вже так трішки одужав, зміцнішав, ось на сходах саме повертав віру в себе, почав виходити на вулицю і дає мені сили саме цей виклик. Виклик у цієї байдужості людської, бо я зрозумію, що не можна цього приймати, бо це значить, що хворіти від цього залишок свого життя, від цих черг і всього-всього, що зустрічається. І моя боротьба, коли я лежав там після операції, я так і думаю, ну все, моя війна для мене закінчилася особисто. Ось, то вона не закінчилася, вона продовжується. А саме зараз вже з цим внутрішнім ворогом, з байдужістю людей. Я знаю, що тобі, коли ти потрапив до лікарів, тобі спочатку не ампутували ногу, а потім чи ти наполіг, чи лікарі тобі сказали все-таки порадили, що її краще ампутувати. Як це все відбулося? Так. Коли в мене була евакуація, один з побратимів на неї наступав, вона така, як сопля, висіла. Ось, і відчуваючи цей біль, було бажання її відрізати, щоб вона не заважала руху. А потім, коли вже я прийшов до тями в першій лікарні, побачив, що маю ногу, вона в такому типу корсеті там. А далі перевезли трішки в інший заклад, провели ще операцію. І там мені сказали, що вони її зберегли. Для мене це було великим таким здивуванням, що вони змогли її там якось. А потім перевезли ще в Дніпро. І коли лікар її розмотав, щоб я її побачив, то я зрозумів, що я не хочу цієї ноги, бо я не хочу залишок свого життя витрачати на постійну реабілітацію. Жити просто для того, щоб відновити ногу, я не хочу. Ось, або вона була в такому дуже страшному стані. І я кажу йому, давайте краще її ампутуємо. А він каже, зачекай, давай спробуємо дати в стопу кровоток. І ось вони до вечора намагалися дати туди кровоток. А потім вже побачили, що вона почала чорніти на стопі, і вже це був сигнал, що потрібно різати. І насправді я зрадів цьому, що, бо я розумів, що коли проведуть ампутацію, це вже буде точка нуль, і кожен наступний день буде працювати на те, що на повернення моєї такої, наскільки можливо, дієздатності. Ну, почекай, але, тобто, ти не хотів, щоб тобі зберегли ногу. Так. Але лікарі якось тебе пробували, грубо кажучи, вламати, щоб слухай, давай, ну, попробуємо. Чи вони потім самі побачили, що це? Спробували, так. Ну ось десь скільки там, годин 12. Годин 12. А потім вони пересвідчили, що воно? Що нема надії, так. Що з того роя не буде нічого, так? Так. Чи не плануєш подібні акції, Євген, проводити з своїми колегами, з військовими, які втратили здоров'я на війні? Адже, вони часто густо все тримають собі, і, як на мене, треба розказувати про себе не тільки, власне, здоровим людям, людям без інвалідності, а й показувати таким самим, як ти, що не варто закриватися в чотирьох стінах. Ребята, виходьте. Ви знаєте, тут потрібно проводити таку політику, і мають виконувати медичний персонал лікарень. Ну, це 100%. Коли потрапляє поранений в лікарню, а поки він лікується, він самоізолюється через те, що він обмежений фізично і через умови лікарні. Бо це може бути палата на 2 людини, на 3, на 4. І це є теж цим середовищем, яке людину усамітнює. І найкраща взагалі порада або не порада, а призначення
да, лікарське, яке ось відбулося за ці півроку моїх лікувань, реабілітації, це слова, щоб якнайменше перебувати в лікарні, а якнайбільше виходити в соціум до людей, бо це саме є цією класною терапією, що веде до одужання. Ось. І хочеться, щоб в медичній системі провадили таку політику, що всі лікарі, в цілому весь медичний персонал працює на те, щоб пацієнтів виштовхувати за межі лікарні, бо там вони будуть швидше одужувати. Не буде у цього усамітнення, бо саме усамітнення потім і веде до всіх цих проблем. Яким було ставлення до тебе і до твоїх побратимів керівництва частини? Бо от в попередньому інтерв'ю, в одному з попередніх інтерв'ю, Тарас Сасовський, ну, скажімо так, матерними словами відносився, висловлювався про своє керівництво. Що ти скажеш? В мене гарні стосунки, я поважаю своїх командирів, готовий йти з ними в будь-який бій. Вони довели, і я доводив, що ми довіряємо один одному, вони все зроблять, і я все зроблю для того, щоб виконати завдання, щоб зберегти життя, здоров'я. Ось, я можу сказати, що ну, стосунки найкращі. Євген, я тоді по-іншому спитаю, так. Але в тебе, ну, без імен, без прізвищ, але в тебе, в твоєму випадку, в випадку твоїх колег, зустрічались такі випадки, про які я сказав, що неналежне було ставлення керівництва? Ну, в складі 3-ї штурмової бригади у мене нема такого особистого досвіду. А в інших? Були такі кейси? В ТРО, там, де я перебував, так, так. Тобто ти чув про таке? Так, так. Це неодноразово чи все-таки чи часто? Часто, часто. Скажи, будь ласка, я знаю, що ти брав в полон ворога. Так. Як це виглядало? І я знаю, що твоє ставлення до полонених росіян, ти проти того, щоб їх знищувати. Розкажи, будь ласка, про це. Про те, як ти брав в полон ворога і про твоє ставлення до полонених рашистів. Так, да, це була наш штурм під Андріївку, Бахмутський напрямок. Ми тоді штурмували посадку, і троє полонених, один з них не вижив, а двоє вижило. Один взагалі був цілий, а у іншого були побиті стопи, перебинтовані. І після виконання вже штурму, коли ми вже виходили звідти, то цей полонений, він... Ми настільки знесилили, що в нас вже не було сили там, як полоненого їм опікати, забирати його. Ну, він був кинутий, умовно. Він кинутий, бо вже ні в кого не було сил хоча б там хлопцям там самим себе щоб повиходили. Ось. І після того, коли людина вже ну, не зі зброєю, він вже не ворог, реально для мене не ворог, а полонений. І людина, якій дійсно потрібно там надати допомогу, потурбуватися. Я повернувся за ним, я пішов, взяв скиди, це такі ноші, з якими можна тягнути по землі, по траві. Ось я повернувся по нього, він ліг, я його позастібав, тягнув його. І знесилений такий тягнув, втомлювався, лягав біля нього, набирався сил, тягнув його далі. І так витягли його, бо мені там на зустріч прийшов медик, витягли його. А потім, коли витягли, він почав молитися за мене, запитав мій позивний. І мабуть, взагалі в його очах це і був цей приклад цієї людяності в наших Збройних силах України, там, що ми не їмо дітей, да, там, або якісь інші міфи, а навпаки, що ми там можемо і піклуватися. Розумієш, з позиції християнського підходу, це, мабуть, правильно. З позиції тому, що обмінний фонд має бути, це, мабуть, правильно. Так. Я не можу себе поставити на це місце, бо хотів сказати, от якби я там не можу поставити. Але як на мене, це якось, ну, тобто вони знищують наших, вони їм відрізають голови, геніталії, а ми повинні їх тягнути, щоб воно не здохло. Вибачте, що я так кажу. Ну просто я не знаю, як ти міг абстрагуватись, тому що ти кажеш правильно, що він не ворог для мене вже, тому що він же ну, тобто він же якби полонений, він же не може бути ворог. Але ж та зараза прийшла до нас, розумієш, на нашу землю. Так. І воно має здохнути тут. Ну це є свідченням цього духовного розвитку. Змогти ось розділити загрозу від відсутності загрози,
володіти собою, я б ще сказав, володіти собою, а не бути підкореним злістю, ненавистю або якоюсь неосвіченістю, або недалековидністю, бо цього ж всього є наслідки від того, як вони, наприклад, з нами поступають там, і якщо ми будемо демонструвати гарний приклад, це буде працювати на нашу репутацію, ми отримаємо більше допомоги від цього, більше підтримки. Це буде як оця моя, це моє ставлення було більше як навіть інвестиція в наше майбутнє. Ставлення твоє до ухилянтів? Ну, в мене є, є два варіанти. Кажи. Перший я б не тримав для них кордони. От я б відчинив, би сказав, всі, хто хочете їхати. Так тоді всі, тоді багато повиїжджає? Їдьте. Їдь. Да, всі їдьте. Ось, бо змушувати людину захищати країну, це вже про програш. Бо у цієї людини немає ідеї, ось у цієї національної, він не відчуває, що то його свята справа. І це такий результат того, що ми не працювали ідеологічно, патріотично з нашим населенням, починаючи ще з дитячого садочка. І взагалі б я дуже в освітньому напрямку саме спрямував увагу на історію країни. От просто, от якщо людина класно знає історію країни, це просто, умовно, там, суперсолдат. Бо він буде настільки ідейно заряджений, він стільки може зробити оцих надзусиль над собою, володіти собою, поратися з собою. Ось. І це потрібно ось просто в терміновому випадку запроваджувати, щоб ми виховували майбутні покоління. Перше, це просто відкрити для них кордони. А коли все-таки для мене така трішечки накатує якась внутрішня агресія, іноді буває, вона не проявляється, це така внутрішня хвиля, то друге, як збирати чоловіків, я просто, наприклад, би десь ставив би автобуса і просто би збирав всіх чоловіків, які мають дві ноги, дві руки, вони просто рухаються. Ну, наприклад, він йде в магазин там, або ще кудись, що в нього просто є здоров'я самостійно пересуватись. Я би просто цю людину умовно брав би під руки з двох сторін і запрошував сісти в автобус, і навіть не питав би документів. Віз би одразу на полігон і навчав би її. Ось. Бо знаєте, як в 20-му сторіччі там йдуть повстанці, пісні, хто живий, в ряд ставай, здобувати, захищати рідний край. Це саме хто живий. Так, але якщо ми відкриємо кордони, то слухай, я боюся, що не залишиться чоловіків, або мало їх залишиться. Так. Слухай, твоє ставлення до ТЦК, зокрема до його працівників. Адже люди, з одного боку, люблять ЗСУ, а з іншого ненавидять ТЦК. Але забувають, що в ТЦК працюють ті самі люди, які воювали в ЗСУ, які там отримали поранення і виконували там свій обов'язок. Як бути? Чому так, от? Чому так люди ставляться і твоє ставлення особисте до ТЦК? Я хочу сказати всім ТЦК, що ви слабо працюєте. Треба працювати жорсткіше. Ось. І хочу звернутися взагалі до чоловіків, яких ось так ловить ТЦК, що запитайте себе, будь ласка, як ви опинились в такому стані, що на вас полюють. Чому у вас немає цієї мужності, сміливості піти добровольцем? Ось. І якщо на вас отак от полюють, то це саме через вашу трусость. Це ваша трусість спонукає їх так діяти. Ось я взагалі цього не можу сорому зрозуміти, щоб бігти від цієї святої справи, від захисту батьківщини. Тому всім ТЦК закликаю вас
бути більш активнішими. Я з тобою згоден, але можливо хтось з нас буде слухати і подумає, ну дивись, він втратив ногу і хоче, щоб я тут так само втратив ногу або життя своє залишив. Що ти скажеш на таку думку? Не мою, але от я транслюю. Це може статися. Це може статися, можна втратити кінцівку, отримати інше поранення, можна загинути, можна виходити цілим від бою до бою, може бути все, що завгодно, але чоловік має бути на полі бою. Мені з тобою дуже класно, цікаво спілкуватися, але треба закінчувати. І в мене є наостанок три маленькі запитання. Так. Чому, на твою думку, є проблеми з мобілізацією? Тому що ми не виховували ідеологічно-патріотично людей. Що найлегше на війні для тебе, а що було найскладніше? Ну, найскладніше – це витягувати 200-х. Ну, це, мабуть, ці відпочинки між бойовими виходами. Особливо ось цей наступна доба після бойових виходів, вона просто така емоційно, такі почуття, що вчора ще кулі свистіли, там все взривалось. Такі події, а зараз десь вже там трішки далі від фронту, в більш комфортних умовах. Ну, це, мабуть, найлегше. А був якийсь такий випадок, один випадок, якийсь такий, який тобі врізався в пам'ять, от, коли ти був там, на фронті? Щось таке от. Ну, це моє перше поранення. Бо я тоді емоційно втратив себе. Це було куди поранення? Встигну сюди, в м'які тканини, осколків. У мене такий був рівень стресу, що я втратив себе, а в плані, ну, як втратив, що я не контролював час, не розумів, скільки проходить часу. І в мене була така паніка, що мене не довезуть і мені відріжуть ногу. Я не знав, як я буду без ноги жити. І мені здавалося, що краще тоді вмерти, ніж бути без ноги. А через рік це зі мною вже трапляється і все-таки втрачаю в іншому бою. Але життя без ноги ще можна стільки всього зробити. Ну, тобто це взагалі не проблема. Женя, дякую. Що би ти хотів сказати нашим глядачам, слухачам наостанок? Можливо, я тебе щось не спитав, хоча вже тебе дуже багато чого запитав, але тим не менше, а тебе от хотів сказати. Якщо все запитав, то скажи свої побажання нам. От тобі на декілька слів на завершення нашої програми, будь ласка. Прокидаючись кожного дня, ставте собі запитання, що сьогодні я можу зробити для наших сил оборони, і робіть це. Коли зробили, ставте наступне запитання, що я можу зробити, щоб змінити нашу країну на краще, і робіть це. І після виконання оцих двох питань, цих дій, починайте жити тільки для себе, закривати власні потреби. Євген Сивопляс, Віталій Ткачук, проєкт «Генерація успішних людей», «Інсайдер Медіа». Закликаю вас, якщо сподобалася ця розмова, підписатися на наш YouTube-канал, поставити лайк, залишити комент під відео і нагадування про подальший контент на Insider Media. До нових зустрічей в ефірі. До побачення. Дякую за увагу. Дякую. До побачення.